Усна історія у воєнний час, наукове знання і відповідальність дослідника. Такі актуальні теми присвятили конференцію в Ужгородському національному університеті. Захід організували на базі факультету історії та міжнародних відносин. Сьогоднішній захід, який відбувається на теренах Ужгородського національного університету, відбувається вперше. Це доволі значуща подія не тільки для нашого вузу, але, напевно, і для цілої Західної України. Міжнародна конференція, присвячена питанням усної історії, сьогодні має актуальність не тільки з теоретичної точки зору, але і з практичної. Чим буде більше зафіксовано фактів військових злочинів, які робить сьогодні Російська Федерація на території нашої країни, чим більше їх буде задокументовано, чим більше буде інформації у відео, на телебаченні, в інтернеті, тим більше ми потім зможемо використати це у міжнародних судах. Понад півсотні науковців та дослідників з 10 країн світу зібралися в Ужгороді. Деякі долучилися онлайн. Програма заходу насичена, на виході матиме і практичне значення. У нас буде і цікаві лекції про метод усної історії, про власне усну історію в сучасних умовах, про усну історію в умовах війни і так далі. У нас буде багато цікавих панелей, буде окремий такий захід за участі вчителів і як працювати з цим видом джерел, як документувати, записувати сучасні усно-історичні свідчення. Такі будемо розглядати проблеми, як етика, так, такого роду досліджень. Про такі речі, які пригодяться для роботи малій академії. Так? Тобто ми робимо такий фактичний практичний реверанс у бік такої от прагматичної історії виховання молодих наступних представників, тобто школярів і так далі. У фокусі організаторів конференції – воєнна проблематика усної історії. А саме що і як досліджувати, в якому форматі документувати воєнний досвід. Сама усна історія, як практика, як наукове дослідження, побутує з початку 90-х років. Війна перебила, звичайно, роботу асоціації, підважила дуже багатьох. І за останні 3 роки наші колеги не змогли мобілізуватися, організуватися і все ж таки зібратися нарешті. Це вже 2024 рік, ми організували конференцію заради безпекових міркувань, ми проводили також і за кордоном. Але ми прекрасно розуміємо, що не всі науковці, представлені в нашій ділянці, могли прийняти участь за кордоном, відповідно, ми проводимо вже саму велику конференцію саме у вас в Ужгороді. Захід триденний. Буде час подискутувати і обговорити на тематичних сесіях актуальні питання усної історії сьогодення України. Це історія викладена словами учасника тієї чи іншої події. Ми, як науковці, ці історії записуємо, ми їх збираємо, ми їх зберігаємо, і потім на базі цих історій ми продукуємо вже наукове знання. Фактаж перевіряється, фактаж обов'язково оцінюється, коментується, але на чому стає, на чому базується усна історія. Якщо людина, оповідач, свідок тієї чи іншої події, помиляється, для нас ці помилки надзвичайно важливі. Ми намагаємося зрозуміти, ми намагаємося пояснити. Гелінада Грінченко каже, ми поважаємо пам'ять людську та історичні факти. На їхньому поєднанні і ґрунтується усна історія.